Як ти вдома лікуєшся? Медом, вареньом і ліком. Кір, а скажи, будь ласка, що краще допомагає? Мед, варення чи ліки? Що найкорисніше? Ліки. Ліки найкорисніше? Mm-hmm. А чому ти так думаєш? Не знаю. А найсмачніше що? Мед. Мед найсмачніше? А чому? Бо він найсолодший. Як ти лікуєшся вдома? У мене флумін давай, капає носа. А що таке флобін? Це щоб горло не боліло. А що це за ліки такі? Вони які на вигляд, на смак? Коли їх пробують, то вони наче в язик колять. А водичкою не можна запивати. Якщо хочеш запити, то можна тільки трошки. Ну ти з радістю п'єш ліки вдома? Чи тебе змушують? Коли треба, п'ю. Мама мені дає. А як ти думаєш, що найкраще допомагає вилікуватися? Мед. Як ти вдома лікуєшся? Таблетки, мед, липу, придорожник. Ліки, ще щось. А що тобі найбільше подобається? Чим найбільше подобається лікуватися? Медом. А чому медом? Він солодкий. А де мед береться, як ти думаєш? Бджілки його роблять. А як вони роблять? У вулику. Вони збирають нектар, і вулики роблять мед. Як ти вдома лікуєшся? А я не болію. Не болієш? А як тобі так вдається не хворіти? Розкажи нам секрет. Що треба робити, щоб не хворіти? Треба шарфик одівати, курточку, шапочку, теплі сапожки, теплий гольфик, і кофточку просту, і шарфика. І штанішки теплі. І що тоді буде? Тепло. І хворіти не будеш? А можливо таке, що треба ще їсти особливе, чи пити, чи якусь зарядку робити? Ну що тобі допомагає? Бо всі ж тепло вдягаються, але ж одні люди хворіють, навіть якщо тепло вдягаються. Мені допомагає тренуватися, бігати, умиватися, чистити зуби. Все.